Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Миколаїв став четвертим містом, у якому працюватиме сімейний радник. Хто спалює опалилистя у Миколаєві? У місті відбувся рейд, під час якого співробітники управління екології разом з поліцією шукали порушників. Сьогодні на вулиці Соборній відбулася акція «Миколаїв розмовляє українською» з нагоди Дня української писемності. Про ці та інші події більш докладно. Після трьох місяців служби у зоні об'єднаних операцій об'єднаних сил до Миколаєва повернулись 200 бійців Національної гвардії України. Поранених та загиблих немає. Зараз наші кореспонденти біля частини очікують військових. Подробиці зустрічі розповімо у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. І до інших подій. Від сьогодні у Миколаєві працюватиме сімейний радник. Хто саме та якими питаннями займатиметься – дивіться далі. Сімейні радники – спільна ініціатива Мін'юсту, системи безоплатної правової допомоги та громадськості, спрямована на забезпечення захисту прав громадян у сфері сімейного права. Першим сімейним радником у Миколаєві стала Катерина Мутієва, за фахом – жінка-юрист. Каже, у справах, які стосуються родини, люди неохоче довіряють посадовим особам. Саме як сімейна радниця, мій основний обов'язок полягає не в консультуванні, а в тому, щоб поговорити з людиною, розкрити її, і перенаправити туди, де їй дійсно допоможуть. Щоб стати сімейними радниками, громадяни проходять спеціальну підготовку. Співпрацюватимуть із юристами, державними виконавчими службами, соцзахистом, поліцією та психологами. По суті, я просто небайдужа громадська активістка. І неважливо, чи я юрист, чи я психолог. Я маю бути десь трошки юристом, десь трошки психологом. Десь трошки проконсультувати, десь трошки вислухати людину. На презентацію ініціативи прийшла Жанна Курченко. Вона клієнтка Центру безоплатної правової допомоги. Після розлучення із чоловіком намагається отримати від нього борг по аліментах. На сьогодні це 56 тисяч гривень. За два роки відбулось 26 судових засідань в їх справі. Мама, виходить, робить все, а тато нічого, тому що після розлучення є заборгованість 56 тисяч. Він розуміє, що є проблемка, і починає платити аліменти. А заборгованість, каже, та по 100 гривень згідно із законом. Жанна каже, сімейні радники потрібні, адже не кожен знає, куди звернутися по допомогу. Знаєте, я ніби як маленька, але сильна жінка. Тобто, якщо я пройшла 25 сусідів, 26, я ще 30 прийду. Для мене це не було проблемою, але не всі такі, як я. Миколаїв став четвертим містом, де працюватиме сімейний радник після Києва, Одеси та Львова. Прийматиме відвідувачів Катерина Мутієва щосереди з 9 до 12 години у 2-му Миколаївському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі одного з будинків у мікрорайоні Ліски скаржаться, що у них досі немає опалення, коли всі сусідні до теплопостачання підключені. У чому причина, з'ясовували наші журналісти. Це жителі будинку, який розташований за адресою Крилова, 15А. Зібрались тому, що на момент зйомки в усіх сусідніх будинках тепло підключили, в їх – ні. Ще одна причина зібрання – в першому під'їзді в опалювальний період температура в квартирах нижча, ніж в квартирах інших трьох під'їздів. Коли ми почали піднімати це питання, виявилось, що це проблема всього Миколаєва, і в мерії пообіцяли це питання вирішити. Прочистити труби. За словами місцевих жителів, була проблема з тим, що співробітники ЖЕКу підключилися до цієї труби, пообіцяли всі ці ситуації повиправляти. І, власне, зараз мали пустити тепло, і ми могли побачити, чи зробили це, чи не зробили. Але коли почали пускати тепло, виявилося, що усі будинки, окрім нашого, поблизу вже мають тепло, а наші не мають. Євгенія Бардіна живе в першому під'їзді будинку 15А. Інформацію про те, що він не підключений до опалення, жінка розмістила в групі «Контакт-центр» при Миколаївській міській раді. Та зателефонувала до департаменту житлово-комунального господарства. Там їй повідомили, що з системи для ремонту зняли лічильник. І поки не встановлять, замість нього заглушку. Тепла не буде. Будинок холодний, будинок прогрівається дуже погано. На вулиці тепліше, ніж в домі. Якщо ви хочете, ви можете зайти і відчути це задоволення на власній шкірі, скажімо так. Люди скаржаться, людям холодно,
ніхто не бере відповідальність за цю ситуацію, і інформації, крім того, що я вчора вицарапала з інтернету, коли написала в контакт-центр міської ради, ніхто не надає, всі від людей відхаращуються. Лічильник для ремонту зняли 11 жовтня 2018 року. Його несправність виявила Майя Амірова. Жінку жителі будинку обрали, аби вона фіксувала показники та передавала їх до теплопостачальника. Миколаїв облтеплоенерго. У щочика? У лічильника матове скло, тобто там, де показує дані про все, матове скло. Я не бачу цифр, я моментально телефоную до теплоенерго. Перше, це я повідомляю ЖЕК, друге, дзвоню туди. Приходить жінка, яка бере у нас показники, і вона складає акт. Ну, сказали, що найближчим часом відремонтують та встановлять на місце. Те, що ЖЕК «Бріз», який обслуговує даний будинок, встановив заглушку і тепло почнуть подавати, жителі дізнались, коли Майя Амірова разом з оператором Суспільного спустилась до підвалу. Там побачили і лічильник, закріплений на стіні. Тільки що я опустилася в підвал. Стоїть счетчик на місці, в робочому стані, показує счет, показує все. Насправді лічильник не працює, говорить профільний заступник міського голови Юрій Степанець. В принципі, це поставили старий поломаний счетчик. Це поставили старий лічильник. Він не відіграє ніякої ролі. Його просто закріпили до вставки, яка поєднує труби. Тепло можна пускати, але тепловий лічильник не працюватиме. До того ж, він морально та фізично застаріли та підлягає заміні. Просто як муляж там стоїть. Майстер ЖЕКу «Бріз» Тетяна Глухова на камеру не спілкується. Поза нею каже, слюсар встановив заглушку, а не лічильник, і тепло люди отримують сьогодні. Що ж до приладу обліку, його поки не встановлюватимуть. Її слова підтверджує і заступник міського голови Юрій Степанець. Грошей, аби заплатити за ремонт приладдя, у департаменту житлово-комунального господарства немає. Департамент ЖКХ обратився на планово-бюджетну комісію. Департамент житлово-комунального господарства звернувся до планово-бюджетної комісії. Виноситься це питання на сесію, в п'ятницю, яка відбудеться, скоріш за все, щодо виділення 1,5 мільйона гривень на ремонт або заміну 10 теплових лічильників. Плюс ми хочемо за ці гроші додатково 5 лічильників встановити на будинки, де їх не було раніше. Будинок може приймати тепло без теплового лічильника, не будуть рахувати гігакалорії. З тепловими організаціями є домовленості, що рахунки будуть складати з рахуванням минулорічних показників. Вони будуть рахувати по середньому свої прибутки. Таких будинків, які в опалювальний сезон залишились без лічильників, в Миколаєві 10. Щодо іншої проблеми, яку озвучують люди, Євгенія Бардіна говорить, її сусіди по першому під'їзду очікують, що і в цьому році температура в квартирах буде нижчою, ніж в інших під'їздах. Майстер ЖЕКу Тетяна Глухова запевняє, заміри теплової інспекції показали, в квартирах повітря прогрівається до 18-20 градусів Цельсія, що в межах санітарної норми. Втім, влітку прочистили труби та систему. Наступні заміри зроблять під час цьогорічного сезону. Юрій Степанець говорить, в старому житловому фонді часто виникає подібна проблема. П'ятиэтажка, то значить, треба приміти нормальну систему. Треба промити нормальну систему, і я думаю, що за умови нормальної ізоляції, щоб не було втрат теплоносіїв, має бути і нормальний обігрів. Ну і, звісно, треба проводити якісь заходи з термосонації будівлі. Сьогодні жителі будинку номер 15А по вулиці Крилова вже з теплом. Марія Савицька, Артем Белібов, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві станом на ранок 8 листопада тепло не подано до 600 житлових багатоповерхових будинків. Про це свідчить інформація щодо запуску тепла у житлові будинки, опублікована на сторінці Департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва у соціальній мережі Facebook. І до інших новин. У Миколаєві у приватному секторі Заводського району відбувся рейд, метою якого – виявлення громадян, які спалюють опале листя. Інспектувати порушення виїхали представники районної адміністрації, управління екології та поліції. Почався побудинковий обхід та роз'яснювальні бесіди з місцевими жителями. В принципі, у нас якось не палять листя, якщо чесно. Ось у нас на шосені неподалік від сміттєвих контейнерів місце збору листя. Якось ввечері, не дуже, скажімо, деякі сусіди там ввечері почали спалювати. Не знаю, ми виносимо. За спалювання листя передбачений штраф у розмірі 1700 гривень. Було декілька разів на початку місяця. Виявлені люди, складені протоколи, попереджені. Є спеціальні майданчики для цього. Вони біля контейнерних майданчиків. Спеціально вивозяться.
Тим, кого застали вдома, пояснили, чим небезпечне спалювання листя. Проходить наступне, вся таблиця. Відбувається наступне. Вся таблиця Менделєєва спалюється в атмосферу. Тим самим ми цим дихаємо, отруємося і менше живемо. Все дуже просто. Засмічення атмосфери, засмічення легенів, різні хвороби, ракові хвороби і так далі. Це дуже небезпечна річ. Тим, кого вдома не виявилось, в дверях залишили інформаційні буклети, в яких прописані варіанти утилізації опалого листя. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Чи буде картодрому у Миколаєві? Відповідь на це питання на прес-конференції намагались дати міський голова Олександр Сінкевич та директор фірми орендаря земельної ділянки, де розташований картодром, Володимир Захаров. Посовіщавшись з мером, порадившись з мером, керівництвом компанії, було прийнято рішення, ми готові передати цю земельну ділянку місту. Але за умови, що містом буде прийнято рішення щодо ремонту або розвитку цього картодрому на даній ділянці. І буде воно сприяти подальшому розвитку автоспорту. Міський голова одразу відповів, коштів на картодром найближчим часом не буде. Моя думка, як особисто, як одного, хто має один з 55 голосів при плануванні бюджету, що найближчим часом кошти з міського бюджету для розвитку автомобільного спорту навряд чи в нас будуть виділені. Ну, об'єктивно треба казати, не загравати з публікою. Либо фінансуєте, либо знаходите інвестора, тоді віддають. Або фінансуйте, або шукайте інвестора, тоді віддають. Якщо знаходите, тоді ні. Місто відмовилось в особі Олександра Федоровича. Вони готові передати. Просто вони готові передати. Для того, щоб хтось прийняв це, потрібно, щоб хтось чітко заявив про те, що ми готові інвестувати. Що у нас є Міністерство спорту, яке готове виділяти гроші на це. Тим більше, що таких картодромів усьо 3-4 в нашій країні. Інвестор може не прийти, каже прихильник ідеї збереження картодрому Олександр Дяченко. Ми почали дізнаватись. Виявляється, в Генпрокуратурі півроку вже вилучені ці документи. Триває кримінальне розслідування. Сьогодні начебто ініціювали прес-конференцію, розповіли нам, що все добре. Ми готові повернути, але ви тільки знайдіть, ви тільки зробіть. Що значить готові повернути? Там інфраструктурний об'єкт, який виділений, напевно, з порушеннями. Ми зв'яжемось з Генеральною прокуратурою, щоб отримати коментар у цій справі. Результат повідомимо у наступному сюжеті. На сьогодні міський голова Олександр Сінкевич запропонував підписати меморандум щодо передачі ділянки, де розташований картодром, місту на умовах фірми-орендара. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєве, розмовляй українською. Під таким гаслом сьогодні на вулиці Соборній відбулась акція з нагоди Дня української писемності. До акції долучилися учні загальноосвітньої школи номер 7 та співробітники Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Мета – збагачення словникового запасу миколаївців та популяризація української мови серед населення. Мета акції – переконати і наших городян, і взагалі суспільство в тому, що Миколаїв не настільки російськомовне місто, і що дійсно тут розмовляють українською, тут є бажання вчити українську, тут є сьогоднішня потреба вчити українську. Адже Миколаїв з його заснування був україномовним містом. Школярі зупиняють на вулиці перехожих та пропонують пройти анкетування. В кожній анкеті 11 питань. Я вам зараз основні. Наприклад, якою мовою спілкуються ваші батьки, якою мовою спілкуєтеся у побуті ви, чи читаєте книги українською мовою. Саме ці питання поставлені тому, що щоб попитати та дізнатися взагалі, як люди відносяться до української мови. Залучився тому, що я вважаю, що українська мова – мова, якою повинні спілкуватися всі українці, тому що це є наш скарб. 21-річна Олена Хорова взяла участь у вікторині на знання української мови. Взагалі в нас мови учать батьки наші. Тобто, якщо батьки розмовляють на російській мові або на українській, то дитина буде розмовляти. Тобто, це все береться від батьків. Сучасна українська мова пов'язана з конкретною датою. А так, коли людина вже підростає, з дитини, то вона буде розмовляти на тій мові, якій зручно. Надія Веремій спілкується і російською, і українською мовами. Пройшла анкетування. Поділ класи на дві групи – російські та українські. Я знаю. Ви ж бачите, тут є українська, російська мова. Видали постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну державну мову. Ну, не
не обов'язково на українській мові. Так, видно, наскільки важко. Ви бачили, як зараз тітри переводять фільм. Я ж сама з Житомирської області, я там родилася. Там мене батько загинув, там мама у мене, там брати у мене. Були, вже немає. Так що я люблю українську мову. Усього учні опитали 50 людей. Відповіді перевірять співробітники Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Результати оприлюднять на своєму сайті. Говоріть українською! Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.